Дане навчальне відео розглядає виконання третьої частини на базі даних, яка має назву деканат, тобто перший варіант. Нам для виконання потрібна перша лабораторна, тобто створена база даних деканат та наповнена повністю програмне середовище Microsoft Access. Та оскільки там більш ніж 100 варіантів, які потрібно зробити, їх оглянути у цьому навчальному відео ми не зможемо, бо це відео було б довжиною 4 або 6 годин. Отже, найбільш типові завдання ми переглянемо, та подібно до них можливо виконувати інші завдання. Отже, розглянемо створення першого запиту. На стрічці обираємо створення та створення у режимі конструктора запросів. Перший запрос, тобто запит, із таблиці студенти, інформацію про студентів 132 групи. Обираємо таблицю студенти, додаємо, закриваємо це віконце. Про студентів 132 групи. Тобто обираємо, наприклад, прізвище, ім'я та група. Ось. Перетягнули у критерій пошуку, надаємо маску 132 та зірочка. Маска ми на попередній лабораторній вибрали. Були ознайомлені. Натискаємо кнопку «Виконати» та бачимо перелік студентів 132 групи. Сортування записів за прізвищами потрібно було ще зробити. Отже, обираємо пункт «Прізвище», сортування, наприклад, по зростанню. Ще раз перевіряємо. Ось, за алфавитом, за прізвищами. Отже, збережемо цей запит. Запит 1. Запит було створено. Після створення запитів вони зберігаються у панелі об'єктів. Якщо панель об'єктів обрана за типами, то ці типи будуть розташовані в окремих вкладинцях. Отже, наступний запит – вилучити з таблиці студенти записи, що містяться відомості про дівчат з групи 132. Створення запиту в режимі конструктора. Додаємо таблицю студенти. Додаємо, наприклад, прізвище, стать. Жіноче, додаємо критерій пошуку, і група 132, зірочка, маска. Провести сортування списків за номерами груп, тобто перший стовпчик має бути це сортування, а потім за прізвищами, теж по зростанню. Виконуємо запит, бачимо прізвище цих ID-групи наші. Так, бачите, видалив елемент, ось ще, сортування за групами, за прізвищами, ну і стать. Зберігаємо запит. Нам запит 2 виконано. Наступний запит. Створити список студентів, що містять прізвище, імена. Отже, потрібно в режимі конструктора побудувати запит із таблиці студенти, що містять прізвище та ім'я. Юнаків групи 132, тобто група потрібна і стать, група, стать.
132 зірочка. Та жінок групи 274 зірочка. Що така група є? Так, група. Це ось є і перша група, і інша група. Отже, зберігаємо. Зберігаємо, зберігаємо. На що там натискати? Запит 3. Запит 4. Створити. Знайти студентів, прізвища, які складаються з 6 букв. Створимо студенти прізвища. Студенти прізвища, які складаються з 6 символів. Отже, маска має наступний вигляд. Так. Встановити оператор та у кавичках надати кількість маски. Отже, є декілька елементів, які відповідає критеріям запиту. Зберегти як запит. Мова не та. Запит 4А. Зберегли. Закрили. Наступний 4b. Створюємо в режимі конструктора таблиця студенти. Починається з літери К. Прізвище. Маска. Перша літера К. Закінчується буквою В. Тобто зірочка буква В. Ось така маска, зберігаємо. Запит 4Б. Перевіряємо. О, є один елемент, який співпадає з критеріями пошуку. 4C. Починається з літер А, Б, С, яке та інше. Мабуть, створимо в режимі конструктора студенти прізвище. Скористаємось створювачем. Оберемо оператор між елементом першим та іншим. Та спробуємо задати маски, наприклад, ось так. Пробачте. Та літера К. Якось отак може бути. Якщо воно працює, ми побачимо. Так воно працює. Отже, оператор між першим значенням і іншим значенням дозволяє нам створити такий перелік. Запит 4C. Зберегти та закрити. 4D. Не починається з літер А і С. Створимо студенти прізвище. Не починається з літери нот А, зірочка, та не починається нот літери Сі. С. Тобто перевіряємо, які там були А. Це потрібно у строку записати end.
треба використовувати оператор AND, а не OR. Ось таким чином ми видалили літери A і C з переліку. Отже, зберігаємо запит. Запит 4D. Закриваємо. 5 студенти. Створюємо запит таблиця студенти, які народились у відповідному році. Отже, обираємо прізвище, то нам потрібен відповідно рік народження. Ми не бачимо ріка народження. Ми не бачимо ріка народження, вже нам буде потрібно створити нову чарунку, яку буде містити рік народження. Скористаємось утворювачем та вбудованою функцією рік. Додамо її в утворювач, видалимо у дужках інформацію та встановимо у дужках із таблиці студенти дату народження. Отже, ця конструкція обирає із відповідної чарунки рік народження. Підпишемо рік народження. Нас цікавить рік народження 1987. Отже, ось таким чином цей запит виконується. Зберігаємо як запит 5А. Перевіряємо. Є декілька елементів, які відповідають. 5Б. Створимо запрос студенти прізвище. Нам необхідно знайти студентів, які народилися в третьому кварталі 98-го року. Отже, нам потрібно буде створити за допомогою утворювача функцію рік ще раз. Та додати студенти дату народження та таким же самим чином додати вбудовану функцію місяць та обрати в якості параметра теж дату народження. Отже, рік 1988, місяць, які місяці? Третій квартал. Отже, за допомогою утворювача оберемо оператор between. Та квартали, тобто 12 ділимо на 3, тобто 4 та кварта 7, наприклад. Отже, 4, 5, 6, 7 місяць. Збережемо як запит 4B, B, тобто. Вже є 4B. А, це вже п'яте питання, пробачте. 5B.
Перевіримо, не співпало. Немає студентів, які народились у цьому кварталі. Можливо було створити інакше, скористаючись бітвіном у даті, для того, щоб інакший варіант теж працював. Створимо ще один варіант для роботи з датами. Закриємо цей. Та теж самий запит створимо інакше. Пробачте. Нам не потрібно. Тобто прізвище, дата народження. В даті народження за допомогою построюча і функції Between можливо задати вираз перший квартал, третій квартал, тобто перше 04.1990. Додаємо решетки додати. Якщо ви подивитесь довідкову систему Microsoft Access, то побачите, що ось такий запис є цілком коректний. Але після локалізації на іншу мову з англійської, після введення цього типу запиту, ми побачимо, що з'являється помилка, некоректне значення дати. Хоча ми бачимо, що навіть день неділі було коректно додано. Отже, що творити, яким чином це можливо виправити? Це можливо виправити, якщо ми скористаємось оператором data value, який обирає значення дати. Але це ускладнює нашу працю. Тобто у дужках датувалю необхідно створити запис ось такий. У даному випадку нам немає потреби створювати додаткові нові чарунки з новими даними, і цей запит теж цілком коректно має працювати, пробачте. Вже ж використаємо в качестві розподілювача знак ось це наступний символ. Теж працює. Запит 5B. Інший, другий варіант. Тобто, якщо ви за допомогою переліку between оператора маєте бажання створити запит, використовуйте ще додаткову функцію DataValue, яка отримає коректну дату з умови іншої мови, ніж англійської, інтерфейсу цього додатку. Навесні 88-го року виконується таким же самим чином.
Отже, ми маємо змогу задати весняні місяці 80 восьмого року та побачити, що ось щось. І 90-й рік чомусь там. Ой, пробачте. Я зробив помилку у роті. Ось навесні родився один студент. Отже, цей запит виконано. Запит Сі, наприклад. В першій декаді березня можливо виконувати наступним же чином. Студенти, що народилися у неділю. Маємо можливість зробити за допомогою построюча вбудованою функцією. Пробачте, запам'ятав, як на англійської day. Будована функція. Weekday. Weekday name. Тобто ви маєте можливість за допомогою функції weekdayName вивести, який день у строковому значенні. Отже, тут ставимо із таблиці студенти дату народження та подивимось, що ця функція видає. Отже, необхідно подивитись синтаксис цієї функції, майже не все. Вік, дай. Скористаємось, мабуть, з цієї CD-функції. Да. Так, проста функція weekday, неділя – це сьомий день. Бачимо, що один студент народився. Ось, таким чином виконується за допомогою функції weekday дні неділі від 1 до 7. Отже, п'яті запити ми розглянули. Шості запити викладачі, які народились в 60-ті роки. Отже, ми використовуємо вбудовану функцію year, додаємо туди дату народження і встановлюємо рік народження 60-ті. Старше 60-ти років. Нам необхідно скористуватись додатковою. Ну, давайте побудуємо цей запит. Отже, створимо на базі викладачів прізвище та побудуємо рік. Отже, вік, тобто побудуємо нову чарунку, яка буде містити вік. Оберемо за допомогою функції рік дату народження викладача та видалимо від
наприклад, 2020 року. Підпишемо рік та подивимось, чи працює. Так, працює. Але якщо ми таким чином це створимо, то цей запис коректи на теперішній рік, на наступний рік він не буде коректним. Отже, можливо використовувати функцію вбудовану year для того, щоб внутрі функції рік встановити системну дату. Якщо ми так створимо, якщо ми таким чином побудуємо значення, то незалежно від того, який у нас рік, вік буде обчислюватись цілком коректно. Отже, побудували запит. Запит B6B, запит B, але нам було потрібно вивести старше 40 років. Отже, вік є і додаємо у критерій більше 40. Бачимо, викладачі віком більше 40. Викладачі, що мають домашній телефон, тобто мається на увазі у критерії домашнього телефону ставити параметр not null, тобто ячейка, чарунка не пуста. Не мають домашнього телефону, навпаки, у критерії пошуку встановлюють значення null. Далі, сьомий запит на базі сесії. Отже, нам потрібно створити запит, що має таблицю студенти та сесія. Нам потрібно додати полі прізвище та поле оцінок. У сьомому питанні необхідно використовувати групові операції. Отже, зараз ми бачимо перелік відміток. Групові операції додаються допомогою контекстного меню та у цієї кнопки «Ітоги». Після цього додається строка групових операцій. А отже, за одну дію, можливо, я не знаю, як зробити це. Ми у критерії відмітки поставимо не більше однієї четвірки, тобто нам необхідно студенти, які мають четвірки. Далі нам необхідно зберегти цей запрос, як запит 7А1. Я закрию його та створю наступний запрос, запит, який буде містити у себе 7А1. Попередній запит. Прізвище та відмітка. За допомогою групової операції ми перелічимо
за допомогою функції count, кількість четвірок. У кожного з цих студентів. І далі не більше однієї четвірки, тобто більше чи дорівнює одиниці. Ось зберігаємо запит. Повний 7. Наступний. Мають хоча б одну двійку. Отже, створюємо такий же запрос. Тобто студенти сесія. А, пробачте, це зайве. Нам потрібне прізвище, відмітка, критерій. Двійки. Є таке. Зберігаємо допоміжний запит 7b, наприклад, 1. Закриємо, створимо та використовуємо запит 7b1. Групуємо та перелічуємо кількість допомогою функції count. Кількість двоєк. Ставимо менше, чи дорівнює однієї. Та зберігаємо. Як запит 7b. Отримало п'ятірку з інформатики та англійської мови, це наступний. Це простий запрос. Нам потрібно студенти, сесії та екзамени. Нам потрібно прізвище, екзамен та оцінка. Екзамен, оцінка, п'ятірка. Екзамен. Англійська мова. Інформатика. З інформатики теж п'ятірка. Перевіряємо. Немає таких студентів, але запит виконано. Створити запит 7S. Наступне. Здали сесію на всі п'ятирки. Отже, потрібно скласти складний запит, який буде містити студенти сесії, прізвище та відмітки. Збережемо як запит 7D1. На базі цього запиту побудуємо наступний запит. Нам необхідно... А, пробачте, п'ятирки. П'ятирки, п'ятирки. Необхідно перелічити студентів, які мають, мабуть, скористаємось груповою операцією та зробимо середній бал, а вище. Якщо середній бал долічує 5, це і є наша відповідь. Тобто 7D. Немає таких в даному випадку.
Наступне питання. Створимо сесію без трійок. Створимо студент. Сесія. Виведемо прізвище та відмітку. Мабуть, і цей варіант можливо зробити за допомогою середнього балу. Восьмий пункт. Знайти найлучшого студента в 132 групі. Це досить легко зробити. Отже, створимо конструктор. Опять студенти. Добавимо прізвище. Добавимо групу. Добавимо вік. Так, група, критерій 132 зірочка. Створимо за допомогою построювача та вбудованої функції рік з таблиці студенти, дата народження. Сьогоднішня дата мінус дата народження. І ми бачимо дату народження. Господи, вік студентів. Але нам потрібно наймолодший із них. Створимо групову операцію, групуємо по, знаходимо мінімальне значення. Ось по різним групам. Мінімальний вік. У кожної групи мінімальний вік студента. Ми бачимо декілька 132 груп. Отже, цей запит було створено. Молодший запит 8. Так. Запит 8. 8А. 8Б. Створити найстаршого. Тобто у групової операції змінюйте на максимальний вік. І бачимо найстаріших студентів. Це 8Б. І таке інше. Давайте побачимо, що є ще цікаво. Наприклад, 13-й запит. Створити запит, який містить список навчальних груп. Як це зробити? Студенти. Групи. Так буде перелік груп по кількості студентів в групах. Додаємо групову операцію. Це перелік усіх груп. Зберегти запит 13. Якщо потрібно перелік якійсь конкретної групи, наприклад, 132. Додаємо маску, перелік усіх 133 груп. Чи груп АП якихось, додаємо маску АП. Параметричний запит 15, наприклад. Створимо студенти. Група, прізвище та стать.
встановлюємо стать. Параметричний запит. Отже, додаєте квадратні дужки. У дужках коментар. Коментар буде висвітлюватись при виконанні цього елементу. Введіть групу 132, наприклад, зірочка. Я введу маску для того, щоб відображались студентки усіх груп. Щось. 221, наприклад. Потрібно повне співпадіння. Маска не спрацювала. Зберегти запит 15. Знайти студентів, прізвище починається з даної літери, літера параметр запиту. Ну, спробуємо зробити наступне. Додамо за допомогою построюча наступну конструкцію. Та маска. Ось така маска. Якщо спробуємо першу букву К. Отже, для того, щоб цей запит запрацював, необхідно додати оператор like. Вводимо першу літеру, наприклад, К. Ось, спрацювало. Зберігаємо якості запита 16. Розглянемо, як виконуються складні запити 60-х номерів, наприклад, 63-й запит. Створимо в режимі конструктора. Необхідно побудувати стипендіальну відповідність відповідної групи. Отже, нам потрібно буде студенти. Сесія. По-перше, з полями. Номер залікової книжки. Отже, в якості номера залікової книжки будемо використовувати код студента. Перейменуємо це поле з допомогою двокрапки. Та підпишемо відповідним чином. Тобто це буде номер залікової книжки поле. Наступне поле должна містити інформацію про прізвище, ім'я, по батькові. Такого поля немає. Є камірка з прізвищем, ім'ям та по батькові. Отже, за допомогою утворювача побудуємо нову камірку, яка буде містити із таблиці студенти прізвище, потім додамо ще ім'я та по батькові. Видалимо непотрібні вирази. Для того, щоб додавати строкові зміни, будемо використовувати оператор амперсанда. Тобто додамо після прізвища у кавичках пробел. Далі скористовуємося вбудованою функцією
яка отримує дані з іншої камірки, наприклад, необхідну кількість символів зліва. Функція left. У функцію left у якості виразу ставимо ім'я, кількість символів 1. А після цього додамо туди крапку після ім'я у кавичках. А таким же самим чином додамо у функцію left по батькові замість ім'я. Та подивимось, чи працює це поле. Мабуть, я щось крапку з комою пропустив. Отже, перевіримо на помилки, видалимо ось цю частину та перевіримо, працює. Построюючи замість виразу додамо назву pip, додамо іншу частину ось цю та видалимо наступну, перевіримо, чи працює. Не працює. Зайвий знак амперсанда був. Працює. Отже, за допомогою утворювача встановимо цей знак та додамо ще раз цей елемент. Отже, помилка у функції left. Додамо ще раз цю функцію. Та замість строкового значення додамо з таблиці студенти по батькові. Ось. Немає помилок та необхідно додати крапку наприкінці. Я її здублюю з попереднього запису. Ось же камірка, яка містить прізвище ім'я по батькові, зроблена. Наступна камірка – стипендія, яка дорівнює 150, якщо студент має середній бал 3,8. Отже, нам потрібен запит, який обчислює середній бал. Я створю за допомогою конструктора запитів допоміжний запит студенти сесія, де за допомогою групової операції середній бал обчислю. Ось же це середній бал. Зберігу.
якості середнього балу додамо із запита цей елемент. Та зробимо наступне. Наприклад, ми мали змогу і без цього тут створити цей елемент. Але якщо допоможну ж нам необхідно створити камірку, яка обчислює стипендію. Тому мову утворюючи та вбудованої функції якщо додамо наступний вираз. Якщо із запита за середнім балом, середній бал. Якщо середній бал більш ніж 3,8, висвітлюється надпис «150 гривень». Інакше надпис немає стипендії. Назвемо стипендія. Та побачимо ось такий вираз. Нам потрібно було згрупувати цей елемент. Та у конструкторі у цьому було потрібно зробити наступне поле, яке містить код студента, щоб був зв'язок між цими елементами. Отже, після цього нам можливо згрупувати, тобто відсортувати за алфавітом фамілії студентів. Отже, таким чином виконується запит 73. 60, тобто 3. Побачте. Та інший подібний до 63-го запиту приблизно таким чином створюється. Тобто, що ми дізналися на базі виконання цих лабораторних, що є групові операції, і для групування ви маєте можливість використовувати ось цей перелік. Ну, а саме складання, АВЖ модуль, тобто середній. У нас ще є мінімально-максимальний каунт.
Це інше ми в рамках лабораторної не використовуємо. Також, якщо потрібно створювати нові конструкції, ну, наприклад, ось таких, за допомогою яких ми додаємо, наприклад, у камірку прізвище для того, щоб складати строкових змінних, використовується знак конкатенації. Ось такий знак. Функція left. Бере значення зліву. Кількість символів після розподілу лічення. Раз. Це синтаксис цієї функції. Строкове. За допомогою цієї функції можливо обирати необхідну кількість зліво від вашого строкового значення. Або справа є функція write. Та є безліч функцій, які можливо для використання наших лабораторних